На робочій кипить робота. Вулиця цілком виправдовує свою назву. Ремонтні роботи на дорозі тут не вщухають. Після капітальної реконструкції підрядникам знову доводиться діставати техніку. Адже горішний шар асфальту на деяких ділянках весною розтанув разом із снігом. Фахівці кажуть, звинувачувати у цьому слід важкий транспорт, що псує покриття. І ще одна причина – час виконання капітального ремонту. Температурний режим тоді був несприятливим для таких робіт. Виглядають ці пояснення безпомічно, адже викликають контраргументи. Перший – навіщо було виконувати важливі роботи у несприятливих умовах? І другий – невже хтось думав, що по робочій будуть рухатися виключно малолітражки? Виправляти помилки взялися підрядники, адже за договором дорожнє покриття має гарантію 3 роки. Обіцяють впоратися за добу. У нас є візуальне розрішення, у нас є заключення лабораторії о том, що йде розрішення поверхностного шара, тому підрядчик вже працює. Буде виконуватися окремими участками, в основному це повороти і на підйомах місця торможення грузового транспорту. Нічого страшного не відбувалося. Це якби, ну, таке не рядове событие, да? Для нас це взагалі, ну, будемо говорити, нонсенс. Но тим не менше, факт є факт, ми його ісправимо і все буде нормально. Нормальний асфальт положимо спеціально усилений для того, щоб тут з поворота можна було спокійно фуром заходити. Я сподіваюся, що це якби спасе цю дорогу.